Стосовно ситуації з поширення ковід, на сьогоднішній день підтверджуються всі ті прогнози, які були напередодні. Щотижнево і навіть щоденно ви можете спостерігати, все населення може спостерігати за кількістю випадків, зареєстрованих в кожному населеному пункті, в кожній ОТГ нашої області, в кожному районі. Ну, а якщо говорити сумарно, то на сьогоднішній день ми маємо приблизно до 200 випадків щотижня. Багато чи це мало, як до цього відноситись? До прикладу, я вам скажу, що приблизно такою ж була ситуація минулого літа, приблизно в цей же час. Трішечки вищі були показники захворюваності, але динаміка залишається такою ж. І динаміка, на жаль, свідчить про те, що йде поступове, повільне, але зростання захворюваності. Саме протягом останніх 3 тижнів ми спостерігаємо щотижня приріст захворюваності. Це я кажу в цілому по області. Якщо говорити в розрізі населених пунктів, то тут ситуація може бути трішки іншою. Ну, як, наприклад, в місті Суми, яким ви цікавитесь. Тому що в місті Суми є стабільно високий рівень захворюваності. Це пояснюється насамперед тим, що все-таки це велике місто з доступністю до медицини, з, можливо, іншими трішечки відношенням до свого здоров'я. І тому ми спостерігаємо щотижня в місті Суми від 60 до 80 випадків. Чому я оперую цифрами щотижня? Тому що ми розуміємо, що кожного дня кількість захворілих може коливатись. В один день більше, в інший день менше. Але якщо підсумовувати, то приблизно такий рівень захворюваності ми маємо. І, на жаль, я хочу звернути вашу увагу на деякі особливості тої ситуації, яка є на сьогоднішній день. І, на жаль, вона стосується залучення людей різного віку до цього епідемічного процесу. Якщо ще рік назад, чи ще навіть півроку назад, ми говорили про те, що у нас переважно залучені до захворюваності люди старшого віку. І казали, що максимум захворівших – це в групі 50-59 років. То сьогодні ми говоримо про, як мінімум, про 2 таких інших аспекти. По-перше, змінилось співвідношення дітей і дорослих серед захворілих в структурі захворюваності. І якщо раніше ми говорили про те, що захворюваність дорослих переважає захворюваність дітей приблизно в 5 разів, то сьогодні говоримо, що це співвідношення зменшилось за рахунок того, що стали частіше хворіти діти. І на сьогодні це співвідношення вже йде як 1 до 3, тобто в 3 рази хворіють все одно дорослі частіше, але все-таки більше залучається дитяче населення. Вікова структура, знову таки зміни відбулися. Немає певної одної вікової категорії осіб, які хворіють. Хворіють люди від 18 років і далі, дорослі мається на увазі, приблизно однаково. Тобто ризик захворіти що в 20 років, що в 50 років на сьогодні залишається приблизно таким же. Чому так трапилось? Скоріше за все, це пояснюється особливостями того збудника, який циркулює на сьогоднішній день. Це було знову-таки передбачено, про це попереджали населення. Ну, а наскільки населення це почуло, це вже, на жаль, інша справа. І ще один аспект, на який би я хотіла звернути увагу, бо він має відношення, знов-таки, як і вікова структура, має відношення до вакцинації, до імунопрофілактики цього захворювання. Це те, наскільки часто захворювання стає небезпечним для людей різного віку. Якщо ми говоримо, є такий показник летальності, тобто це питома вага тих людей, хто помер від з тих людей, які захворіли. Якщо ми говоримо, що в цілому у нас в нашій області цей показник становить менше 2, і він, до речі, менший, ніж в Україні, дещо менший, то, на жаль, у віковій групі 60+, цей показник дуже високий, до 8%. І взагалі 80% всіх людей, які померли в нашій області від ковіду, вони були у віці 60+.
Тому я звертаю на це увагу саме тому, що це та група вразливих людей, які потребують особливої уваги, особливої профілактики, особливого захисту, в тому числі вакцинації. Коли ми говоримо про групи ризику, то ми повинні приймати, брати до уваги принаймні три підходи. Група ризику може бути за станом здоров'я, група ризику за епідемічними показниками, за соціальним місцем в соціумі, і група ризику за віком. Група ризику за клінічними показами, вона за станом здоров'я, вона як була, так і залишається. Тобто ті люди, в яких які мають супутні захворювання, ті люди, в яких може бути знижена імунна відповідь, які будуть особливо сприймати захворювання, особливо болісно, звичайно, що ці люди залишаються групою ризику. Група ризику за епідемічними показами, вона також залишається. Тобто ті люди, які контактують із великою кількістю людей, у них можливість отримати захворювання набагато вища, ніж у всіх інших. І третя група, що стосується вікової структури захворілих і групи за віком, вона дійсно змінилась, виходячи з того, що я сказала. Тобто, якщо ми говорили, що найбільш уразливою, ще раз повторюсь, є раніше була група 60+, то сьогодні ми говоримо про те, що і інші вікові групи населення також стають групою ризику. Коли ми говоримо про штами збудника, то я думаю, що коли ми говоримо про небезпеку епідемії у нашій області, на території нашої області, то, мабуть, ми не повинні говорити стільки про штами, як ми повинні говорити про те, наскільки можливо взагалі поширення у нас цієї інфекції чи ні. Чому? Тому що наявність якогось штаму або варіанту збудника, так, воно може вплинути на епідситуацію, але воно впливає на епідситуацію тоді, коли він вперше, цей штам, цей збудник, вперше заходить на територію. Бо якщо ви пам'ятаєте минулий підйом захворюваності, ми його пам'ятаємо дуже добре на початку цього року, у нас був занадто високий рівень захворюваності, і він був пов'язаний саме з британським штамом збудника. Тоді ми бачили пікову захворюваність в окремих населених пунктах. Тобто, коли збудник зайшов на територію, де він раніше не був, де люди з ним не стикалися, вони не мають захисту від нього, то, звичайно, зустрічаючись цим збудником, вони відповідають захворюванням. І поширення цього захворювання було дуже-дуже стрімким. І ми бачили, як це захворювання поширювалося за межі інших районів і залучалося інше населення аж до того часу, поки практично все населення всіх районів не перехворіло. Подібну ситуацію ми бачимо із штамом Дельта, який зараз зайшов на території нашої області, але на сьогоднішній день, я хочу вам сказати відверто, ми не бачимо такого стрімкого поширення поки що. Ми не бачимо такого стрімкого поширення цього штаму. Але небезпека трошки в іншому. Небезпека в тому, що навіть із тих 10 випадків, які у нас підтверджені в області, де причиною захворювання став штам Дельта, навіть ці випадки поширені по всій області. Тобто говорити про те, що цей збудник є десь в одному місці і там є небезпека для оточуючих, звичайно, ми не можемо. Небезпека поширення Дельта є для всіх абсолютно. Але ми не говоримо про інші штами виключно тому, що у нас немає досліджень. І тому, але ми однозначно, з епідеміологічної точки зору, ми передбачаємо і ми переконані в тому, що інші збудники, вони також можуть циркулювати, і вони циркулюють серед населення. Аналогічно, як це буває при підйомі захворюваності на грип зимою. Тобто у нас є перевага якогось одного чи двох збудників, але інші збудники також циркулюють на території. Тому говорити сьогодні про циркуляцію якихось окремих збудників, тільки них, ну це недоречно. Звичайно, що страх населення, як ви говорите, він має бути, але страх має бути розумним. Люди повинні знати про те, що собою представляє цей штам, і повинні знати про те, яким чином вберегтись від нього.
Якщо ми говоримо про особливості цього штаму, то, звичайно, те, що ви сказали, як говорять на сьогоднішній день науковці, це має місце. Крім того, для цього штаму характерний більш короткий інкубаційний період. А це значить, що більш швидше можна інфікуватись при контакті з такими хворими. Для цього штаму характерне залучення до епідемічного процесу, до захворювання більш молодих людей, що не було притаманно тим штамам, які переважно циркулювали раніше. Для цього збудника характерна менший інфікування протягом меншого періоду часу. Тобто, коли ми раніше говорили, що більше 15 хвилин, коли йде є контакт хворого і іншої людини, то є загроза інфікування, то зараз ми говоримо про те, що науковці говорять, про те, що достатньо кількох хвилин для того, щоб, поспілкувавшись з інфікованим, з хворою людиною, отримати інфекцію. Тобто, і останнє, про що, звичайно, треба говорити, мабуть, в першу чергу, це тяжкість перебігу. На підставі тих даних, які є у нас на сьогоднішній день, ми не можемо робити висновки, тому що це тільки 10 випадків підтверджених захворювання ковіду, викликаного дельта. Але ми спираємось на наукові дослідження, на висновки, тому що ми бачимо, що вони мають місце. І перебіг захворювання дельта, він важчий, ніж із більш тяжкими наслідками, ніж інших викликаних іншим захворюванням. Я от помітив за останні ці період, коли ми маємо ту SARS-CoV-2 інфекцію спричинену, що Сумщина якось вона так втягується в цей епідемічний процес трошки повільніше, чим інші. Тобто регіони Харківський, рядом Полтавський, все йдуть, а в нас начебто спокійно. А потім, коли в них заспокоюється, в нас починається оця бурхлива реакція на проникнення цього збудника. Галина Сергійовна сказала, що немає таких даних, але якщо порахувати, що з 10 пацієнтів, які було підтверджено дельта-варіант SARS-CoV-2, 3 людини померло, так? Ну, це вже вказує на те, що, безумовно, якісь статистичні висновки говорити ми про це не можемо, це говорить про такий тяжкий перебіг цього захворювання. Хоча, наприклад, вчора я розмовляв, наш випускник Сумського державного університету в Масачусетсі працює лікарем, так? Ми говорили про вакцинацію, тому що я знав, що я йду сюди, говорили про то, скажімо, дельта віруса, там в них достатня кількість. Він наголосив на тому, що дійсно така ж сама ситуація, як в нас. Тобто молодші йде верстви населення, втягаються діти, йде важкий перебіг цього захворювання. І коли ми почали розмірковувати, чому от там, скажімо, група середня і молоді люди, ну, дві думки існує в світі. По-перше, велика кількість людей більш старшого віку в тих країнах перехворіла, так, дехто вже щеплений, а лишилися ті, хто ходять по вулиці і кажуть, що мене нічого не візьме. Мені все рівно, я без маски, ми ж ходимо всі в соціуму, бачимо, що вони, ніхто ж не дотримується тих протиепідемічних заходів, які мають дотримуватися. Будь-який заклад за дітей, я маю на увазі торгівельні, де ви це побачите. Тому, скажімо, ця група ризику, вона існує і буде існувати. По дельта-варіанту SARS-CoV-2 є деякі моменти і дослідження в плані якому? В плані тому, що так. Да, мала інфікуюча доза, короткий інкубаційний період, велика проникна здатність в організм і швидкий розвиток захворювання. Так? Дві думки розділилися в світі. Так? Кажемо, молодші люди, вони хворіють і теж там, скажімо, йде той цитокіновий шторм і дуже велика реакція. Люди старшого віку теж хворіють і також тяжкий перебіг має. Но група ризику, вона залишається в будь-якому випадку і серед того молодого покоління, і серед старших людей. Тому ми про це маємо пам'ятати. Ну, зараз в Україні доступно, скажімо, з 4 вакцин, які є в світі, я маю на увазі тих, хто по методиці виготовлення, це вони практично в Україні і на Сумщині, вони всі доступні. Значить, наприклад,
Я і моя родина вакцинувалися в перші дні, як тільки поступила AstraZeneca, або називалася вона тоді торгова назвою Covishield. Ми вакциновані були ними, потім прийшла до нас Pfizer і китайська вакцина, потім зараз надходить Moderna. Так? Якщо ці вакцини розпасти, ну і почну з китайської вакцини. Це технологія, яка відпрацьована ну, досить довго. Останні, скажімо, століття – це основні вакцини, які виготовлялися з ослабленого або вбитого штама віруса, або якогось мікроорганізму, він вводився, там були якісь певні, скажімо, його білки і все інше, вироблявся на нього імунітет. Тобто ця вакцина, вакцини давно відомі. Це, скажімо, вона зайшла другою, так, Галина Сергіївна? Вона зайшла другою до нас. AstraZeneca? Да. Ну, вакцина, яка, скажімо, по тим всім даним, має малу кількість якихось побічних ефектів. Ну, я зразу вам хочу сказати, що люди починають говорити, що після тої вакцини ось це розвивається, після тої вакцини ось це. Я не буду цього, тому що до мене вчора звернувся мій ну, такий хороший пацієнт, який я кажу, от щепити маму потрібно, так? А кажуть, що як ту вакцину введеш, то ложку притуляєш на то місце, і вона не відпадає, розумієте? Ну, оці анекдоти, які, скажімо, йдуть по всьому світу, люди не читають то, що, а ти щось там написав щось, якусь ерунду, так? Ну, в склад вакцини, да, входять будь-якої вакцини, ад'юванти, які посилюють імунітет, входять стабілізатори, які дають її тривалий час зберігатися, так? Тому, скажімо, вакцину, яку ми вводимо, будь-яку вакцину, є реакції, які передбачувані. Ну, навіть якщо ви зробили подряпину на руці, біль є? Є. Зробили ін'єкцію, біль буде? Буде. Ну, якщо ми подряпину зробили, ми забули про це, а тут нас же ж кололи, оце так мене рука болить, так? Ввели чужорідну якусь рідину. Може бути підвищення температури, може бути, це закономірно підвищення температури, це реакція організму на введення чужородного антигена, і він починає реагувати таким чином, виробляючи імунітет. Можуть бути якісь там, скажімо, незначна, я скільки спілкувався, незначна якась слабкість. Психологічно це, чи може воно чимось обумовлено, я сказати не можу, тому що невелика кількість людей. Тобто це загально прийняті реакції на будь-яку вакцину. Значить, по тим результатам досліджень, які були проведені в Китаї, до речі, ця вакцина, ну, скажімо, вони почали її найперше розробляти, але вона не найперша зайшла на ринок. Тобто пройшли всі етапи дослідження. Тому я вважаю, що це вакцина, яка вже ми знайомі з дитинства, наприклад, я з такими типами вакцин, так? Дехто тільки про неї починає знавати про цю вакцину. Тому немає ніяких якихось таких зауважень до цієї вакцини. Більше того, було проведено дослідження, що стосовно британського варіанта SARS-CoV-2, стосовно південноафриканського варіанта SARS-CoV-2, ну, по дельта-інфекції ще зараз таких досліджень немає. Скажімо, ця вакцина дає понад 70% захисту. Що це означає? Що це означає, навіть якщо людина захворіла, навіть оцей дельта-варіант спричинився захворювання, воно попереджує госпіталізацію, воно попереджує тяжкий перебіг. Продовжуючи ту розмову з нашим випускником з Масачусетса, він каже, що серед наших пацієнтів, скажімо, одиниці є, ну, він привів відсотках, 5% серед госпіталізованих, які були щеплені Модерною, так, і жодного пацієнта, який був би в реанімації. Тобто ось ці моменти маємо врахувати. Це одна вакцина така, скажімо, яка має найдавнішу технологію виготовлення. Наступна вакцина – це AstraZeneca або Covishield, вона називає торгові назви, різні є у всьому світі. Це коли на якийсь мікроорганізм
ну, на даному випадку на вірус, на аденовірус підсаджується якийсь, скажімо, частинка того вірусу, який ми хочемо профілактувати. Ну, тут шипи, так само, С-білок, який був підсаджений на цей аденовірус, і він спричиняє імунну реакцію на те, що якщо в організм попадає збудник, воно практично зразу імунна система блокує його прикріплення, розвиток, включається і кітинний, і гуморальний імунітет, і починає припиняти цей розвиток. По цих типу вакцин от ми і маємо. Інше покоління вакцин, воно більш нове, це РНК-ДНК, це Pfizer і Moderna вакцина, які, скажімо, береться якийсь геном, частина вірусу, вона вводиться, ну, відповідно стабілізатори, все інше, наводиться в організм, і організм сам починає продукувати якісь, скажімо, ті вірусні частинки і починає виробляти сам імунітет проти цього вірусу. Вони більш сучасні вакцини. Тому, скажімо, кожна вакцина йде по-своєму. Я зразу хочу звернути вашу увагу на рахунок того, скажімо, подейкують серед населення, що от після вакцини тромбози і все це інше, все таке інше. Так? Коли я підняв літературу, американську, європейську літературу, було проведено дослідження. Тобто тромбози серед звичайної популяції населення, скажімо, які не обстежені, зустрічаються в 0,5%, незалежно від віруса. Тромбози в тих, хто був щеплений, 0,3% були щеплені. Як це пов'язати? Це пов'язати з тим, що вони попадають в ту основну групу? Чи це пов'язано? Я не думаю, що це пов'язано з тим, тому що якихось таких передумов немає. Тому ми про це повинні пам'ятати. Повинні пам'ятати по тому, скажімо, да, був в нас, по-моєму, в Україні, Олена Сергіївна, один випадок, коли забракували партію вакцини, так? Яка була температурний режим порушений. Так, це було, але потім вже було роз'яснення, і зараз вже трошечки інший механізм використання цієї вакцини, мова йде про Pfizer. Да. Я про що хочу сказати. Розумієте, наша кафедра, кафедра інфекційних хвороб, приймає в клінічних дослідженнях, ну, тривалий час. Скільки я на Сумщині, скільки ми приймаємо цим дослідженням. Кожен препарат, який приходить, він приходить з влаштованим туди термометром, який я не можу ні підлаштувати, ні знищити, нічого. Ми підключаємо до комп'ютера, відправляємо інформацію тому, хто відправив нам. І якщо він побачив, що там є порушення температурного режиму, він перший скаже, що цей препарат не використовувати. Чому? Тому що кожен, хто виробив вакцину, він хвилюється за те, що вона була ефективна, щоб на нього ніяких не було скарг і все інше. Тому, скажімо, ось цей етап транспортування, він чітко відслідковується і дотримується температурного режиму. Ну, скажімо, я в двох центрах щепився. Перший раз щепився в нашій університетській клініці, а в другий раз там терміни мені ще не підходили, я поїхав в інший центр щепитися. Я порівняв, скажімо, яким чином от виїзні бригади працюють. Тобто чітко, нормально працюють виїзні бригади, холодильник, сумка, де зберігають цей препарат. Вони витягнули ту, ну, AstraZeneca, там 10 доз було в цьому флаконі, вони витягнули. Швиденько зробили, протягом 2 годин вони мають його використати, зробили цю, ввели вакцину, все нормально. Тобто цей ланцюг холодовий також дотримується. Наприклад, ми проводимо клінічні дослідження, у нас йде моніторинг. І так само по вакцинам, тобто ми двічі на день відмічаємо температурну, якщо передбачено, що препарат має зберігатися при такій температурі, значить ми відмічаємо, яка температура в даному випадку є. Переважно з цих центрів, я не знаю, Галина Сергіївна, хай мене виправить цього, напевно, мають бути ці електронні термометри, які фіксують всі ці показники, чи ми все-таки вимірюємо звичайним способом? Різні типи, в тому числі термоіндикатори, різні зараз типи термометрів. Я з цього приводу хочу сказати наступне, що, чесно кажучи, дивуюсь, чому раптом виникають питання стосовно дотримання температури при експлуатації цієї вакцини, при утриманні цієї вакцини. Вакцини у нас є завжди.
Температурний режим зберігання вакцин на сьогоднішній день, він однаковісінький. Його межа від плюс 2 до плюс 8. І тому холодильне обладнання в усіх щеплювальних, в усіх лікувальних закладах, які мають щеплювальні пункти, воно як було, так воно і є. Хіба що треба відверто сказати, що просто стало зараз трішечки більше в тих закладах охорони здоров'я, де їх було недостатньо, зважаючи на те, що кількість вакцини збільшилась. І є вимоги до тримання до отримання цієї вакцини. Вимоги нічим не відрізняються від тих, які були раніше. Тому я вважаю, що це трішечки якби питання необдумане. Кожна людина, якій робиться щеплення, вона як споживач послуги, вона має право поцікавитися і не повинні відмовити в тому, аби показати, що ця вакцина ось я її беру звідси, якщо це мобільна бригада, то сумки холодильника, про це, мабуть, Наталія Анатоліївна краще розкаже. Якщо це стаціонарний пункт щеплень, то ось вона, вакцина була в холодильнику, вона дістається. Кожна мама робить щеплення своїй дитині, і вона бачить, як використовується вакцина інша. Точнісінько так використовується ця вакцина. Що стосується Пфайзера? На сьогоднішній день, і мова, мабуть, йде про температуру мінус 70 градусів. На сьогоднішній день ситуація трішечки інша. Вакцина, яка приходить в область, вона приходить дійсно при температурі 70 градусів. Я, готовлячись якби до сьогоднішньої зустрічі, кажу чесно, але періодично і навіть без підготовки до зустрічі я цікавлюсь цим питанням, звичайно. І я подивилась, яка температура була останньої вакцини, яку ми отримали вчора, Pfizer, мінус 79 градусів, коли вона до нас надійшла. Вона надходить в сухому льоді. І така температура, це звичайнісінька та температура, яка за таких умов, як Микола Дмитрович розказував, тобто ми прослідковуємо не те, що сьогодні на цей момент температура 79 градусів, а ми бачимо, якою була температура за весь час, поки ця вакцина транспортувалася. Звичайно, якщо це сухий лід, то там і буде така температура. А потім вже ця вакцина, якщо вона буде використовуватися, вона надійшла і сьогодні, завтра, післязавтра, найближчим часом вона буде використовуватися, будуть проводитися на щеплення. Ця вакцина вже може зберігатись при температурі плюс 2, плюс 8 градусів, і вона повинна бути використана протягом одного місяця. Що у нас і робиться? Зважаючи на те, що кількість вакцини, яка заходить в регіон, вона не така велика, що вона не може бути використана, вона у нас використовується, ця вакцина, набагато швидше. Тому тут це дуже добре, що люди хвилюються, що людей турбують такі питання, але зважаючи на ті реалії, які у нас є, не варто турбуватися цього. Якщо людина хвилюється, що вона погано зберігалася, самий більший ризик, що в неї не буде вироблено імунітету. Все, ніяких побічних реакцій, нічого абсолютно не буде, так? Тим паче, що я вам хочу сказати, що зараз дуже прискіпливо весь світ, в тому числі ми і всі інші, спостерігаємо за цією ситуацією, так? Тому що багато розмов щодо створення вакцин, щодо цього іншого. Ми чітко відслідковуємо, щоб не було цих всяких розмов і все інше. Ще одне питання по швидкості створення вакцин. Так, я згідний, що дуже вакцина швидко створена, тому що на моєму житті ще такого швидкого розвитку не було. Але ж і умови поставлені були зовсім інші за своє життя, скільки я працюю. У нас ще стільки летальних випадків не було, у нас такої захворюваності не було. Ми не мали так, щоб лікувальні заклади працювали практично з одною нозологією. Тобто SARS-CoV-2, COVID-19, всі лікувальні заклади певний період працюють. Тепер я хочу звернути увагу, що люди там починають боятися і казати, створення вакцини, так? Створюється якась молекула, тобто дана вакцина. Далі що йде? Далі йде випробування на стійкість цієї молекули, як вона може зберігатися. Далі випробування на тваринах, етап дослідження. Все воно пройшло, немає. Далі наступний етап – це на невеликій кількості тих добровільців, які отримують за це якісь винагороду, тобто це не скривається нічого, проходить на волонтерах це випробування. Коли це випробування, ця фаза пройшла, наступна фаза – це коли йде випробування на більш широких верствах населення, коли люди підписують інформовану згоду, вони отримують цю вакцину і потім відслідковуються всі етапи формування імунітету.
імунітету, побічних реакцій, реакції крові, реакції якихось біохімічних показників. Так? І якщо на якомусь етапі щось не то, воно припиняється. Так? В нас за цим відслідковує державний експертний центр. В інших країнах, наприклад, Сполучені Штати Америки, це центр за контролем захворюваності хворобами. Так? І коли ми пройшли ось цей етап, так скажемо, третій, наступний, четвертий етап – це широкомасштабне використання цієї вакцини, де порівнюються і раси, і стать, і інше. Ось вона трошки при скореному вигляді пройшли всі ці етапи. Всі етапи абсолютно пройдені і ніяких розмов не може. Да, можуть бути деякі питання до добросовісності деяких країн, я не буду називати цю країну, яку… Я не хочу її називати, тому що вони одні з перших скрикнули, що ми зробили вакцину. Це той наш сусід недоброзичливий, так? Ну, я знаю там деякі моменти, які були порушені. Ну, так скажемо, неофіційно я про це знаю. По іншим, по вакцинам, ми ж спілкуємося, ми бачимо. Тобто всі етапи пройдені, і вакцина, вона дійсно має ефективність, вона показує імунну відповідь, вона має протективну дію по захворюваності по іншим варіантам SARS-CoV-2. Так, і я думаю, що подальшому ми також будемо відслідковувати. Тобто зараз йдуть там мови, що там на то. Но Америка з 12 років починає свою модерну рекомендувати для щеплення. Вони починають вводити дітям цю. Тобто я думаю, що якщо б там були якісь питання, вони би дітям точно не вводили цю вакцину. Тому ось ці моменти ми маємо пам'ятати. Практично по кожній вакцині є відсотки дієвості. В різних вона, ну, скажімо так, при різних дослідженнях, які вони проводилися, ну, менше 80% дієвість вакцини не знижалася. Я не буду розповідати, тому що вчора було 80, сьогодні більше дослідження, це вже 90, завтра буде більша група, це вже буде 95, залежить від вибірки, яка вона йде. Тому я вам можу привести приклад по Ізраїлю. Я недалеко на цьому тижні розмовляв з знайомим, який мій там буде. Там, ну, там, скажімо, трошечки ситуація по-іншому. Там, ну, напівпримусова вакцинація була. Вони почали вакцинуватися ще з грудня місяця минулого року. І от вони провакцинували, хто бажав, а потім під'їжджають до нього додому і кажуть: «Давай вакцинуватися». Він каже: «Ні, я не буду вакцинуватися, не хочу». Він каже: «Ну, ваше право, не хочете вакцинуватися, значить, за межі свого будинку не виходьте». «А як я буду? Мені в магазин треба». Телефон, продукти заказали, гроші їм перерахували, все на тому закінчилося. І ми побачили, коли відбулася вакцинація в Ізраїлі, вони зараз вже говорять про наступний етап вакцинації. Там різко зменшилася кількість захворілих, різко зменшилася кількість летальних випадків. Тому ось приклад цей. Інші країни, які пішли по іншому шляху, тобто давайте молодь перехворіє, так? А ми дорослих щепимо, і буде в нас 80%. Щось зараз воно не дуже стикується з цими всіма правилами, тому що начебто молоді перехворіла, але там, скажімо, починає ріст захворюваності знову йти. Тобто ми маємо прийти до того висновку: 80% населення або дійсно перехворіло, або має бути вакциновано. Все. Тоді ми можемо говорити про те, що ми будемо вільно спілкуватися, без масок, на нормальній відстані і все інше. Мене здивувала інша ситуація, коли я десь, певно, у 2001 році був в Римі, і коли я побачив японців, які ходять в масках. Для мене, для інфекціоніста, було дивниця. Да? А тепер я зрозумів, яка розумна нація. Яка розумна нація. Причому ніхто ніколи за руку не здоровається, а тільки так от прихилився. І ходили в масках. В Афінах років три назад дощ йде, вони ходять всі в масках. Розумієте? Чужі збудники кругом нас оточують. Мова йде про країну Гібралтар, яка нараховує трішечки більше 30 тисяч населення. І мова йде про те, що там більше 90% населення щеплені, дорослого населення, вибачте, дорослого населення. І зараз у них трапився спалах, не дивлячись на те, що вони щеплені, трапився спалах.
Але спалах – це така річ, що коли виникає кілька випадків, пов'язаних один з іншим, то ми вже говоримо, що це спалах. Так от, коли подивилися, як часто хворіли вакциновані і як часто хворіли невакциновані. Оскільки вакциновані були більше 30 тисяч, а невакциновані залишалось там кілька сотень, менше тисячі. Так от, частота захворюваності вакцинованих була в 35 разів менше, аніж невакцинованих. Оце приклад із життя той, який є. І тепер, наближаючись до України, Моршин, в засобах масової інформації знову-таки можна побачити цю ситуацію, опис цієї ситуації. Також це невеличкий зовсім населений пункт у нас, де більше 90% населення щеплено. Дорослого, знову-таки дорослого населення. З травня по сьогоднішній день, ну принаймні півмісяця назад, зараз вже не можу говорити, бо ця інформація була трішечки раніше, там не було жодного випадку захворювання на COVID-19. Оце те, що ми бачимо реально. Це те, що працює, це те, що підтверджує, як працює вакцина. Сергійна, враховуючи, що це туристичний регіон, так? Що там приїжджає велика кількість людей, які приводять свої віруси туди. Оце є підтвердження того, що воно має бути захист. Є захист. Я являюсь регіональним тренером з вакцинації, і тому можу 100% вірністю сказати, що ми забезпечені сумками-холодильниками на 100%. Ці сумки-холодильник, у них є холодильні елементи, там є холодильний елемент, є термометр, який чітко перевіряється. Ця вакцина, яка використовується в цьому мобільному пункті, якщо вона в цьому пункті недовикористана, вона нікуди не везеться, вона знищується. Тобто ми можемо говорити, що ця вакцина цілком безпечна і всі моменти холодового ланцюга всі будуть збережені. Особистий вибір кожної людини, тому що всі вакцини доказали свою ефективність. Вибір вакцини залежить тільки від вас, від того, яка вакцина є наявна на тому пункті щеплення, куди людина прийшла. Те, що щеплювали освітян, наприклад, або медпрацівників тільки Pfizer-ом, це не значить, що ця вакцина краща, ніж інші. Просто саме на цю групу населення на той момент прийшла ця партія вакцини, яка була використана саме туди. Коли AstraZeneca 12 тижнів, да? Коли Pfizer 4 тижні, да? І нам треба було освітян і медиків швидше щепити, тому що саме велика група ризику, це також має значення. Остання публікація по ревматологічній службі Сполучених Штатів Америки, де є захворювання сполученої тканини організму, вони там вивели чіткі критерії. Тобто вони теж вакцинують ті, хто мають і червоний очаг, і там інші захворювання, все. Вони сказали, що от 2 місяці потрібно пройти після відміни імунно якихось депресантів, гормонів. Тоді можна щепити людину. Тому в даному випадку, якщо є супутня якась патологія, сімейний лікар в першу чергу має сказати, що давай ми почекаємо стільки-то чи стільки-то, будемо вакцинуватися. Якої вакциною значення вже немає. Чому? Тому що це залежить від того, як швидко набути імунітет. Медикам і лікарям треба було швидко, ми йому зробили. Коронавак зараз, де він теж, скажімо, терміни короткі, ми можемо це зробити. На AstraZeneca там пішло 12 тижнів, вони довели, хоча спочатку було теж 4 тижні. Потім вони провели дослідження, сказали, що 12 тижнів потрібно цей. От. Я вам хочу сказати на прикладі своєї родини. Вакциновані всі були, в тому числі я, так? Всіх після першої вакцинації до спайкового білка антитіла з'явилися, в мене чомусь не було. Не через місяць я сидів. Я потім не досліджував. Другий раз вакцинувалися, вони не перевіряли, я перевірив, до спайкового білка в мене є антитіла. Тобто, можливо, якась затримка, можливо, якась там, скажімо, особливості тих клітин, які в мене працюють. От є такі моменти. Тому я теж вважаю, що все це, що проведено, воно проведено нормально. Немає чітких критеріїв, що обов'язково треба зробити. Людина повинна просто себе добре почувати, не хворіти, щоб не було температури, не було ознаки ГРВІ. Не тому, що не можна робити вакцинацію, коли є ознаки ГРВІ, а тому, що ця людина представляє собою небезпеку для тих людей, які будуть стояти в черзі за цією ж вакциною.
Почекати півгодини – це обов'язкова вимога до проведення вакцинації від COVID, також від для будь-якої вакцинації людина повинна півгодини почекати, щоб під наглядом медичного персоналу. Це обов'язкова вимога ВОЗ. Це не тому, що ми боїмося, що на вакцину від коронавірусу виникне у людини алергія, тому що просто такі вимоги. Людині може стати просто зле, просто може запаморочитися в голові. Також ми всі переживаємо, що якщо буде, не дай Бог, у людини анафілактична реакція, то вона розвивається саме в ці півгодини, щоб людина була під медичним наглядом. Це не є особливості щеплення саме проти COVID-19. Це загально прийнято ще з того дитинства, коли я почав працювати, що щеплення людина має бути не хвора, ну, принаймні, 2 тижні до того, так? Людина має нормальне бути самопочуття, має мати нормальну температуру. Після введення будь-якої вакцини 30 хвилин обов'язково спостереження лікаря. Для того, щоб ми могли попередити якийсь там розвиток. Багато, розумієте, зараз людина, яка йде вакцинуватися, вони так хвилюються, що в нього може елементарно підвищитися тиск. Я бачив це на свої очі. Коли людина починає, мене трясе все-все, ми міряємо тиск, в неї тиск зашкалює. Ви гіпертонічною хворобою хворієте? Хворію. Чого у вас піднявся тиск? Я, напевно, хвилювалася, я цілу ніч не спала. Розумієте? От це, і його не можна віднести, тому що не почала діяти вакцина ще. От розумієте? Тому от такі от моменти ми маємо враховувати. Не нормою буде підвищення температури більше ніж 39-39,5. Це вже привід зателефонувати в швидку і зателефонувати своєму сімейному лікарю. І відчуття стиснення в горлі, там, коли пацієнт відчуває, що в ньому розвивається якась інфектична реакція, тобто стиснення в грудях, тяжкість при диханні, неможливість ковтати. Оці явища, які є приводом бити на сполох. Коли у пацієнта піднімається температура до 39, це 37,5, 38, коли є відчуття якоїсь слабкості, можливо, там у когось буде там легке запаморочення, нудота, щось таке, ці всі реакції являються нормою. Можна зателефонувати своєму сімейному лікарю, спитати поради. Сімейний лікар обов'язково розповість, що потрібно зробити, що, який препарат випити, чи парацетамол, чи ібупрофен, якщо це температура, чим збити, скільки дома полежати, почекати. До 3 днів ці всі реакції являються абсолютно нормальними, і вони нічим не загрожують життю. Єдиним постійним протипоказом являється анафілактична реакція у анамнезі на введення будь-якої вакцини і анафілактична реакція на будь-який компонент вакцини від коронавірусу. Досить делікатне питання. Ми можемо говорити про колективний імунітет, ми говорили, коли 80% населення вони щеплені або 80% перехворіли. Так? Всі віруси, навіть якщо брати вірус грипа, вони кожен рік міняються. Тобто це природньо, це не то, що от SARS-CoV-2 він почав мінятися. Ви знаєте, що кожен рік ми визначаємо нові штами вірусів, які будуть циркулювати, і ми робимо щеплення проти грипу. Так само по COVID-19 теж вони будуть мінятися. Ну, якщо я вже навів той приклад, що якщо, наприклад, люди, які раніше щеплені, і вони не потребують госпіталізації, ми можемо говорити про те, що є вже колективний імунітет, тому що вони можуть перехворіти, вони можуть не звертатися, причому переважна кількість, мало потребують надання медичної допомоги. І захворювання переходить не тяжко, тому от це ми маємо пам'ятати. Тому що, розумієте, всякі моменти можуть бути. Якийсь імунний статус, може бути якась супутня патологія, все, і воно може привести до от такого стану. Тому однозначно сказати, що новий варіант віруса, все, ми будемо наново. Ні, тому що доведено, от в даному випадку доведено, що то про дельта-варіант ми ще не говорили, але він ефективний в даному випадку, живий приклад мого спілкування з Сполученими Штатами Америки. Не можемо ми ніяким чином вплинути на ту генетику, яка є в людини, тому що вона вже сформувалася. Зараз
повагітним, яким йде закладення, тобто йде вивчення, поки що, як то кажуть, на перших 12 тижнях, коли йде закладення плодного яйця, ми ще не говоримо, а далі вже зараз говорять, що вагітним можна щепити, тому зміна генетичного коду людини неможлива. Ось таким чином. Справа в тому, що ніяким чином РНК збудника не влаштується в ДНК людини. Тому просто тому, що це неможливо. Тому говорити про те, що зміниться якимось чином людина з того при цих умовах, звичайно, що це недоречно. І ще одне: ми боїмось, чи хтось боїться, ми не боїмось, хтось боїться МРНК вакцин. Але ж та сама МРНК є у будь-якій вакцині іншій, яка застосовується. Тому що що таке РНК збудника? Це те, що знаходиться в самій серединці цього збудника. Коли ми вводимо інактивовану вакцину, вводимо весь вірус вбитий, інактивований, то ця МРНК, вона також присутня. Вона присутня всередині цього самого вірусу. Тому боятися тільки частиночки і не боятися цілого, ну це нонсенс якби. Тобто я думаю, що тут скоріше сама назва, вона незвичайна може для більшості людей чи для частини людей. Вона, можливо, не зрозуміла, і тому, скоріш за все, це саме і викликає такий страх. Його не повинно бути в цьому випадку. Цього страху бути не повинно. Сама по собі вакцинація не викликає загострення хронічних захворювань. Найчастіше, коли ми говоримо про хронічні хвороби, ми говоримо там про гіпертонічну хворобу, про ішемічну хворобу серця. Це те, чим наші пацієнти хворіють у більшості випадків. Як уже було сказано, частіше за все загострення гіпертонічної хвороби у вигляді гіпертонічних кризів виникає на фоні стресу від самої вакцинації. Тому що пацієнт дуже переживає, поки приходить, поки в черзі там ще щось почув, у черзі щось йому хтось сказав, потім а ще півгодини посидіти, а навіщо мені сидіти півгодини? І потім пацієнт прийшов додому і починає до себе прислухатися, міряти той тиск, який він до цього і не міряв. І, звичайно, часто виникають такі ситуації, що тиск підвищений, і тоді або викликають швидку, або дзвонять сімейному лікарю. Звідси і ростуть ці чутки з приводу того, що викликає загострення хронічних захворювань. І також пацієнти, яким зроблено було щеплення, вони починають дуже пристально за собою слідкувати. Усі зміни в своєму стані вони відслідковують, віддзвоняться сімейному лікарю. Тобто, можливо, ті моменти, на які б і не звернули вони увагу, вони зараз будуть розцінюватись як загострення їхнього хронічного захворювання, яке в них було і до цього дуже багато років. У мене був один пацієнт, який переніс SARS-CoV, це було на початку 2021 року. Причому не дотримувався тих протидміщних заходів, які я йому постійно казав. Це спілкування, все буде нормально, все нормально. Коли він пролежав в стаціонарі, він тоді сказав, каже, що в мене всі ті точки, про яких я забув, навіть переломана нога була колись, я відчув після перенесеної хвороби. Тому якщо людина отримала щеплення і вона почула, що в неї там п'ятка засервіла більш інтенсивніше, ніж звичайно, це все-таки не дуже таке важливе значення має. Тому я звертаю на це увагу, що ми маємо профілактувати, іначе іншого виходу не буде. Ми не справляємося, ви бачите, що робилося в нас в цьому році, що стаціонари були заповнені і не могли госпіталізувати. Зараз, до речі, в Росії таке саме, в Москві. Я спілкувався на минулому тижні, відмова від госпіталізації, не мають куди подіти людей. Той зараз дельтавірус до нас піде повним ходом, тому ось ця профілактика має бути обов'язковою. Я користуючись, скажімо, своїм досвідом, Галина Сергійовна мені ще доповнить, і вузовськими даними. Якщо ми в залі оці от, всі щеплені, ми один колектив, ми можемо бути без маски. Якщо ми зайшли в більший колектив, більше привітання, і ми не знаємо, чи там люди щеплені, ми маємо бути в масці. Чому? Тому що людина щеплена може не хворіти, але вона може бути джерелом інфекції віруса. Тому в даному випадку ми боїмося когось інфікувати, чим вони інфікують нас. Тому ось ми маємо про це пам'ятати. Ті дистанції, протиепідемічні заходи, миття рук і все інше. Я привів вам японців, за руки не здоровиться, а так. Маску носять незалежно від того, яка епідситуація, так? А зайдіть в наш будь-який торговий центр.
і подивіться, що там, як ці, хто там працює, консультанти, як вони ту маску носять для форми. А попробуйте зробити зауваження комусь. Я вже, Олена Сергіївна, навіть боюся комусь зробити зауваження, бо того, що стають такі агресивні люди, що одягне маску. Причому стоїть ззаді за мною, отак от в голову дихає, одягне маску. Починається така реакція, що Бог його знає. Ну, переважна кількість цих людей, вони потім потрапляють в стаціонар, але вони вже більш спокійніше тоді реагують. Тому протиепідемічні заходи ми маємо дотримуватися постійно і до тих пір, поки буде той SARS-CoV-2 циркулювати і буде такий агресивний. Коли кожна людина буде розуміти, що щепитись треба не для того, щоб всі не хворіли, а для того, перш, щоб ця людина або не захворіла, або вона, якщо захворіє, то перенесла це захворювання з менш тяжкими наслідками. І тому на сьогоднішній день я бачу проблему в тому, щоб якомога, або вирішення, скоріше, цієї проблеми в тому, щоб якомога більше залучити людей до щеплення, щоб донести людям, наскільки це їм потрібно. Бо ті люди, які мають захворювання, вони повинні знати про те, що ті, що не щеплені, вони помирають від дельта втричі частіше, ніж ті, що щеплені. Бо саме такі дослідження дали нам британські вчені вже при... Зараз, бо в них, ви ж знаєте, що в Британії 90% захворювання COVID, вони викликані були саме дельта. Тому, зважаючи на такі якісь наукові знання, на ті доводи і на ту практику, яка є скрізь, люди повинні розуміти, що щеплення – це одна із тих основних складових, яка дасть можливість або уникнути захворювання, або перенести його легше. Це до речі, не все населення знає, що вакцина безкоштовна, безоплатна. Да. Вчора випадок, каже, а що це безоплатно? Так, да, безоплатно, вона безкоштовна. Ніякі огляди, ви ніяких грошей не платите. Вакцина безкоштовна. Сидите ви безкоштовно там. Тому запрошуємо на пункти вакцинації для того, щоб були провакциновані. Іноземці, коли приїжджають до нас, починаючи цей навчальний рік, то у них виникає питання, чи можемо ми у вас щепитись? Бо вони заїхали сюди не щепленими. Чи можемо ми щепитися? І у них виникає питання, а не у наших громадян. Це, на жаль, іноземцям також можна щепитись, і можна щепитись безкоштовно. Саме щеплення, сама вакцина безкоштовна.